Добрий вечір. В ефірі телекомпанії СТВ. Як завжди в цей час, програма «Добрий вечір». У нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник. Сьогодні це Дмитро Прокоф'єв, начальник головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Дмитро Ігорович, раді вітати вас у нашій студії. Продовжуємо розмову про так зване спеціальне, одноразове, добровільне декларування. Ну, власне, воно стартувало у нас 1 вересня 2021 року. І тоді ми з вами доволі докладно обговорювали цю ситуацію, розбирали її. От, пройшло майже 2 місяці, знову сьогодні повертаємося до цієї теми. І для початку, можливо, в якості вступу, давайте нагадаємо нашим глядачам, про що взагалі мова. Ну, як ви вже сказали, з 1 вересня цього року вступив в дію закон про одноразове добровільне декларування громадян. Тобто, що це таке? Проще кажучи, це податкова амністія, яка надає можливість резидентам України та нерезидентам, тобто там дуже широке коло осіб. Нерезидент, якщо ти був резидентом у певний час, щось придбав, потім там уїхав за границю, також можеш це зробити. Задекларувати будь-яке майно, або грошові кошти, або цінні папери, і сплатити певний відсоток з цього, і, як то кажуть, почати з чистого листа. Тобто держава не буде мати податкова або інші якісь там органи, не будуть мати питань про походження цих коштів. Тобто, ну, я перепрошую, да. І тоді ж ми говорили, там два важливих нюанси, наскільки я розумію. По-перше, ця вся історія діє 1 рік. Так. По-друге, відсоток, який сплачується, він дещо нижчий. Да. Чим потім через рік. Так, давайте, так, можливо, на цьому зробимо. На цьому, да, на цьому і треба зробити акцент, тому що ну, ставка податку з доходів фізичних осіб це 18%, да, та 1,5% ще військового збору. Тобто 19,5% потрібно буде сплачувати з якихось там доходів після цього завершення дії цього закону, цієї амністії. Тобто на протязі цього року держава надає можливість сплатити фактично там 5 або 9% або 2,5%, якщо це там облігації державні. Тобто це, ну, дуже велика різниця, і громадяни, ну, мають це зробити, да? Тому що потім будуть питання, потім буде інша ставка. І всі ми бачимо, що теж фінмоніторинг, тобто вже складніше та складніше там в банк принести будь-які гроші і сплатити за щось. От, наприклад, там, бажаєте ви сьогодні купити там квартиру або машину, або положити на рахунок там певну суму, вже питання у банків, да, фінмоніторингу, звідки ці кошти. А через рік, коли вже закінчиться ця амністія, вже держава податкова також буде це питання задавати всім. Так, ну тоді давайте, можливо, більш докладніше розбиратися з цією історією ще раз. Да. Про які активи йде мова? Набуті до якої дати? Активи, які набуті до 1 січня 2021 року. На кого розповсюджується ця історія? Розповсюджується на громадян України, резидент, також не резидентів, як вже казав, які були там громадянами України. Тобто, практично, ну, всі громадяни. Але це не стосується там неповнолітніх, це не стосується держслужбовців, тому що ми там, да, депутати, держслужбовці, там, місцеве самоврядування, тих осіб, які щорік, ну, подають декларації до НАЗК. Тобто на нас це не розповсюджується. Тобто це не буде легалізація якихось там корупційних доходів або кримінальних, тому що якщо особа є фігурантом якоїсь там кримінальної справи, пов'язаної з там яким там відмиванням коштів або якась там уголовна відповідальність, тобто вона не може цього зробити. У будь-якому випадку, оскільки фактично ми ж не указуємо природу цих коштів. Ні. Чи не може це, якщо це якась значна сума грошей, чи не може постати питання, що це стане фактично доказом там, ні, або приводом навіть для кримінального провадження і переслідування? Ні, чітко в законі прописано, що якщо людина це зробила, задекларувала, сплатила,
і вона не є підозрюваною у якоїсь там кримінальної справи, це не буде ніякої відповідальності, не може бути доказами в якихось там майбутніх кримінальних справах чи там інших якісь там відповідальності, пов'язані з от економічними там та податковими органами. Як забезпечується конфіденційність цієї інформації? Ну, людина через електронний кабінет подає, тобто тільки вона знає, ми перевіряємо, там обробляємо цю інформацію, но є закон також, який там регулюється, і в ніякому разі податкова не буде розповсюджувати там цю інформацію, що касається там осіб або майна, яке вони задекларували. Тобто це дуже, ну, серйозне питання, і в нас дуже там за це відповідальність є. Ну, якщо ми там, ми не буде податкова держава, якісь там інші органи робити там якісь там інформаційні там моменти, да, з цього. Декларація подається на протязі року разово, чи можливі якісь коригування на протязі року? Звичайно, от була роз'яснення, нам було роз'яснення, що людина може подати один раз декларацію, один раз подати уточнюючу декларацію. Тобто зараз є там зміни, і чітко ми можемо говорити людям, що цю декларацію можливо надавати декілька разів. Тобто, наприклад, я здав, там сплатив на протязі 30 днів, потім там вспомнив, що в мене ще там є що, да, якісь там майно. По сусікам походив. По сусікам. І можна ще раз подати цю декларацію. Тобто раніше буде вже вважатись недійсною, ця, ну, проще кажучи, змінить її. І кошти, які були сплачені, вони залишаються. І якщо треба доплатити, людина доплачує. Якщо помилково там перестарався, як кажуть. Ну, це трошки нижче. Да, то можна повернути. Що можна, ну, от можна, не необхідно, це ж не примусова історія. Ні, що можна декларувати? Що можна декларувати? Ще раз хочу наголосити, це добровільна дія, да? Тобто не зобов'язання. Якщо людина хоче, вона це робить. Якщо вона не хоче, вона це не робить. Ніхто його не робить заставить. Робить свідомий вибір. Дійсно так. Задекларувати можна кошти, там, банківські метали, нерухомість, транспорт, кошти в закордонних якісь там рахунках, закордонних банках, акції, цінні папери. Нерухомість, яка знаходиться за межами України. Так, звичайно. Нерухомість за кордоном, нерухомість в Україні. Нерухомість, яка знаходиться на території Російської Федерації, враховуючи специфічні стосунки, які зараз між нашими країнами. Специфічні стосунки, так. Тобто в законі прописано, що якщо країна вважається агресором, немає можливості задекларувати майно, яке знаходиться на тій території. На жаль, частина, ну, на зараз частина української території фактично знаходиться під окупацією. Ну, якщо ми кажемо якщо про Крим, ми, наприклад, говоримо про Крим, декларуємо ми майно в Криму. Так, якщо ми говоримо про Крим, ну, Україна вважає, що Крим це людина може сказати, я не маю доступу взагалі до цього майна, я не можу ним користуватися, я не їжу в Крим, але маю там квартиру. Наприклад. Маю квартиру, бажаю задекларувати, декларую. Тобто, ну, ми ж сподіваємося, що в майбутньому може щось зміниться в цьому напрямку. Тобто, на сьогоднішній день законодательно це територія України, все, крапка. Тобто, якщо я хочу, я декларую майно, яке знаходиться на території Криму. Що можна не декларувати, і в будь-якому випадку держава не матиме потім претензій не з приводу грошей або якось іншого? Гроші до 400 тисяч гривень, якщо є у людини гроші налічні, ну, до 400 тисяч гривень. Квартиру до 120, або як там дві, там три квартири, ну, це сумарно, да, до 120 квадратних метрів. Будинок або будинки до 240 метрів. І один, якщо людина має один транспортний засіб. Це не треба декларувати. Якщо мова йде про декларування, ну, фактично, готівки, так, готівкових коштів, можливо, ви як фахівець виділяєте якісь нюанси, на які потрібно звернути увагу нашим громадянам? Так, грошові кошти необхідно буде положити в банк. Тобто в банку пишеться заява,
відкривається, ну, що ссилається на цей закон, відкривається спеціальний рахунок, і гроші або в національній валюті, або в іноземній валюті треба положити на рахунок в банку. Для чого? Ну, ми всі як би розуміємо, да, що якщо людина хоче там задекларувати, там написати, що в нього є там дуже багато коштів, там сплатити з них, там, наприклад, там 10 мільйонів, да, ну, фактично він їх не має, а він хоче зробити це для того, щоб потім після завершення дії цього закону він зможе цими грошима користуватися там все життя, да, і не сплачувати вже з них там 18% плюс 1,5% воєнного збору. Тобто, якщо в тебе є гроші, будь ласка, до банку, будь ласка, докажи, покажи, сплати і користуйся ними. Цими грошима вже в законному руслі. Ніхто до тебе не буде мати питання, звідки вони. Якщо ти фактично не можеш їх в банк віднести, все, то їх не, ну, не зможе людина задекларувати. Тобто, гроші тільки в банку. Якщо це велика сума, як правило, і дійсно така практика існує в роботі банківської системи. Фінмоніторинг так приходить. Навіть не приходить, банк розуміє, що фінмоніторинг прийде і сам задає питання. А покажіть природу цих коштів. Ну, в даному випадку, ссилаясь на цей закон, зараз там, ну, останні вже там питання між податковою службою, банками та фінмоніторингом вирішуються. І уряд, і податкова запевнює, що ніяких питань у банків і у фінмоніторингу не буде. Ну, тобто вони ж і робиться для того, якщо людина принесе ці гроші в банк, а в нього будуть спрашувати, звідки вони, що ж це за амністія. Так, тому такого не буде. Збір, який потрібно сплатити із цих задекларованих коштів або там інших активів, так, хто обраховує? Який, ну, механізм сплати? Значить, по-перше, всі дії тільки через електронний кабінет. Да? Тобто людина, яка хоче це зробити, вона потрібна, їй потрібна, якщо немає. Ну, в багатьох вже є цей електронний ключ. Зареєструватися в електронному кабінеті на сайті ДПС, і там буде форма декларації. Після того, як людина її подасть, і прийде в електронний кабінет йому повідомлення там зі спеціальним кодом, з QR-кодом. Він отсканує і там на мобільному пристрої там чи будь на чому, і в нього буде вже там вказана декларація, реквізити для сплати. Но людина сама обраховує, тобто, кошти або вартість там майна, якого він хоче задекларувати, він вказує самостійно. Вважає ці відсотки, які він повинен сплатити, сплачує. Якщо є якась помилка, там більше сплатив, якщо менше, це теж дуже важливо, ця декларація не буде вважати поданою і гроші не будуть вважатися. А як це стане відомо, що він менше сплатив? Ну, повідомлення получать в кабінеті. Тобто, ну, інформація надійна? Звісно, так. Якщо помилка допущена, податково ми будемо камерально, да, тобто не требує ніяких там документів перевіряти ці дані декларації. Тобто, якщо там все правильно обраховано, сума, яку людина сплатила, правильно, все, тобто декларація вважається поданою, і майно або кошти вважаються задекларованими. Добре, якщо ситуація, коли з'ясовується, що людина трошки недоплатила. Недоплатила, да, вказую, не буде вважатися поданою ця декларація. Не будуть кошти вважатися задекларованими. Хто обрахує цю різницю, що уважаємий там Іван Іванович, вам потрібно до нарахунку? Людина в електронному кабінеті буде отримувати повідомлення, що в нього там не співпадає, або гроші не прийшли, або ще щось. У людини є 30 днів, щоб сплатити після подання декларації. І після цього вже буде вважатися задекларованим. Якщо можливо, дуже хтось, я перепрошую, можливо, хтось зараз посміхнеться, але я запитаю, а якщо людина більше заплатила, ніж мала б заплатити, ну, держава як на це відреагує? Ну, так, тут, ну, таке дуже часто трапляється і з податками звичайними, які люди плачують, тобто переплачують. То можна звернутися з заявою також в електронному кабінеті. Добре, на повернення. А в електронному кабінеті буде відомо, що, знову ж таки, шановний Іван Іванович, ви переплатили? Ну, людина, як
яка користується кабінетами, буде користуватися, вони то зрозуміють, що там дуже просто. Там не тільки по там добровільному цьому декларуванню, там, звичайно, можна побачити всі свої доходи, які ти податки сплатив, які не сплатив. Якщо у тебе є якісь там штрафи, щось там піня якась за щось, то це дуже зручно, так, в звичайному користуванні людині, яка там не працює десь там на одному підприємстві, за кого там сплачує підприємство там подоходний податок, воєнний збор, там ЄСВ. Тобто із вашої практики роботи, от скажімо, жителі Миколаївської області психологічно готові до такої прозорості? Ну, звичайно, в мене, наприклад, дуже не буду називати сьогодні там прізвище якесь, дуже багато підприємців відомих наших миколаївських задають мені питання щодо цього декларування, що, як, а як потім буде, як у майбутньому буде. Тобто ми зараз це відповідаємо. Люди бажають це зробити, але зараз щось трохи там ще очікують, да, якось там може інформації додаткової, що бажаючі є. І я думаю, що от на протязі там декількох місяців ми вже побачимо якийсь результат. На сьогоднішній день в Україні вже 4,6 мільйона сплачено. Тобто люди починають цим вже користуватися. Да? І інформація є, і вони бачать, що там з точки зору там держави все в порядку. І я думаю, що це буде, знаєте, як этот, зростати і зростати кількість. Що поки, оскільки мова йде про те, що всі ці дії виконуються дистанційно, тобто через такі електронні сервіси. Да. Наскільки там механізм цих сервісів досконалий, чи не виникають якихось збоїв, там, незручностей? Що показує практика? На сьогоднішній день, поки не так, там багато желаючих, тобто збоїв ніяких немає. Да? Тобто воно все працює, люди заходять там і користуються, я ж кажу, вже 4-6 мільйонів зібрано по Україні. От, тобто ми очікуємо, що будуть і в Миколаєві, і в Миколаївській області дуже багато людей, які вже на кінець зрозуміють, що це таке, що це потрібно зробити, і що держава, по суті, надає можливість це зробити один раз. І один рік на це передбачено, я думаю, що результат буде. Оскільки фактично декларант сам обраховує збір, сам його сплачує, не доплатив щось. От просто не доплатив. Чи вважається, те, що називається, статки показав, але не доплатив. Чи вважається ця декларація? Ні. Якщо не доплатив, вона не буде вважатися поданою, і майно або кошти не будуть задекларованими. Тобто, якщо людина там задекларувала якусь там дуже велику суму або там багато майна, да, і сума податку є великою, там законодательно надається можливість сплатити трьома рівними частинами. Тобто там до перше ти платиш там до на протязі 30 днів після подання декларації. Другу частину там до, там є у нас ці цифри, у 23-му році і до, зараз я даже, до 31 серпня 22-го року і 23-го і 24-го. Тобто надається можливість рівними частинами на протязі 3 років це робити. Якщо це, допустимо, велика сума, яку людина не має зразу. Але першу, третю частину треба сплатити на протязі 30 днів. Ну і подати там також у кабінеті інформацію, що це буде розстрочка, так називаємо. Довідкова інформація, як її отримувати, де дізнатися, наприклад, рахунки, і так далі. Власне, довідки. Все, як організована ця вся історія з довідки? Все в електронному кабінеті. Всі рахунки, декларації. Крім того, ми там на своєму сайті, да, от к вам вже я вже другий раз там прихожу, да, там розповідаю. Тобто інформації зараз дуже багато. І якщо людина щось не зрозуміла,
будь ласка, до наших ЦОПів, Центр обслуговування пласників, прийшов, хочу задекларувати, допоможіть. У нас навіть буде така технічна можливість, якщо людина не має вдома, наприклад, комп'ютера або ж там ще щось. Ну, електронний ключ вони отримують, можуть прийти до податкової, наш ЦОП, де йому навіть допоможуть заповнити цю декларацію прямо у податкової. А раз ви вже про це заговорили, на рахунок прийти. Зараз ми вже всі звалилися в червону зону, і тут ця от можливість безпосередньої комунікації дещо обмежена. Як зараз це буде працювати ну, дивіться, у вас? Ми вже там рік працюємо в обмеженнях карантинних. Але на сьогоднішній день, якщо людина має там паспорт вакцинації або ПЦР-тест, як у більшості там на сьогоднішній день вже неможливо піти в магазин або у транспорт і сісти, або якось там кафе, не маючи сертифіката або ПЦР-теста. Ну, у нас також, якщо людина має сертифікат або ПЦР-тест, будь ласка. Тобто в офлайні те, що називається, безпосередньо можна працювати. За наявності відповідних. Але я думаю, що більшість вже розуміють, що таке електронні сервіси, що таке електронні послуги. Комуналку сплачують, везде заходять в електронному виді. Я думаю, і в нас також будуть це робити через електронний кабінет. Це намного проще, це не треба нікуди їхати. Там все дуже понятно і чітко. Добре. Ну і підводячи підсумок розмови. Ну, не знаю, я так розумію з того, що у вас вище прозвучало, дещо вижидательну позицію займають українці стосовно... Так. Ну, це ж, знаєте, рік. Всі вважають, рік – це дуже довго, так? Тобто я зараз подивлюсь, як там хтось зробив, потім, якщо все в порядку... Ну, я хотів би таких прямих аналогій проводити, але от ми зараз спостерігаємо ситуацію з вакцинацією. Ще декілька місяців тому, буквально, можна власні ходили і за руки затягували на пункти вакцинації. Тиждень тому ще можна було це зробити, без яких там А сьогодні вже, стоять черги такими хвостами через квартал. Як я вважаю вже, що це, потрібно бути у людей довіра до держави. Так? Тобто ми бачимо, що ця картина вона, покращується, до податкової більш вже є довіра, так? Ми багато для цього робимо. Тобто людина, є така ситуація, якщо я зараз подивлюсь, потім прийду зроблю. А коли останнє вже там тиждень або там місяць, всі побігуть це робити. Тобто я рекомендую усім це зробити, кому є що декларувати, у кого є там майно, і хто хоче далі не мати ніяких питань там з податковою, з державою, з якимись там правоохоронними органами, звідки це все. Це потрібно зробити, це досвід багатьох країн, у багатьох країн це вже відбувалось, і в деяких дуже результат був і для людей, і для держави корисний. Дмитро Прокоф'єв, начальник головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області, був сьогоднішнім гостем і відповідав на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам. До побачення.